З вами програма «Якісне життя», і ми розкажемо, на що потрібно звертати увагу при виборі солених огірків та помідорів, а кому не варто споживати такі овочі. Це пані Інна, продавчиня. Вона готує соління самостійно вдома. Жінка, можливо, і не розуміється в технологіях обробки овочів, однак точно знає, як смачно. Всі закрутки роблю самостійно. Починаючи з дитинства, підглядувала, як моя мама робила, як бабуся робила. Спочатку не получалося, ну а потім життя навчила. Все роблю на глаз, ніякими інтернетами не пользуюся. Продавчиня з гордістю розповіла і показала нам свій асортимент. Помідори, огірки, капуста, морква, грибочки, десятки банок та різноманітних рецептів. Квашену капусту, наприклад, роблю без уксуса, яка корисна, гарно продається. Бочкові помідори. 3 дні бродять, ставлю потім в холод, без уксуса, сіль під герметичну кришку, зберігаються цілий рік. А наостанок пані Інна поділилася рецептом своїх найсмачніших та найпопулярніших солених огірків. Та ще й відкрила секретний інгредієнт, завдяки якому овочі залишаються твердими та хрусткими. Роблю огірки, які мию, складаю в банку, одну сіль насипаю, так само листя смородини, хрону, 3 дні вони бродять, потім закип'ятила розсол, закрила. Щоб були хрустящі, додаю гірчицю. Тому що огірки пані Інни дійсно смачні, ми переконали самостійно, адже відбою від покупців у жінки не було, і її соління просто розмітали з прилавку. А на що ж варто звертати увагу, купуючи таку продукцію? Якщо ми купуємо соління, які мають герметично закриту ємність, можуть бути в склі, можуть бути в відерці, да? Можуть бути полімерні такі упаковки вакуумні. При спеціальному зберіганні -4, 0, ну максимум +4, ну краще, щоб це було +1, +2, ми можемо зберігати місяць точно, але як ми відкриваємо, пам'ятаємо, що це за межах неділі, пару днів треба його з'їсти. Якщо ви купуєте соління на базарі, то обов'язково запитайте сертифікати, які мають бути в кожного продавця. Адже перед тим, як потрапити на прилавки, вся продукція має пройти перевірку в лабораторії. Якщо ви все ж вирішили купити солені овочі в магазині, то обов'язково зверніть увагу на етикетку. На цій етикетці має бути зазначено виробник, має бути обов'язково склад. Мінімально повинно бути 55% наповнення, там, чи огірочки, чи помідорки і так далі. І все інше, там розсіл, інгредієнти, які ще є, да, має прописано повністю, що там знаходиться, які при цьому є консерванти, все виробник повинен вказати і які терміни зберігання, споживання, вироблення і так далі. З вами була програма «Якісне життя». Споживайте тільки якісне та корисне.